На червоній лінії Слобожанського проспекту ремонтують житлові будинки. Наразі осучаснили понад 15. Пощастило дому номер 85. Тут відремонтували фасад і покрівлю. Перемінам радіє Катерина. У мене угловая частина 9-го етажа, угловой. То було прохладно в прошлом году, то есть как бы, ну, отопление было больше, но все равно мы включаем погреватель. А в этом году чувствуется, что, ну, оно уютней. Не тянется стен, не тянет. Будинок номер 87 по сусідству. Тут ремонт на фініші. Виконано 70% робіт. Мешканці вже відчувають поліпшення. Кажуть, за допомогою нікуди не звертались. Тож для них це приємна несподіванка. Ми живемо саме на 5-му поверсі і бачите, дах не скатний, а плаский і дуже холодно і жарко. Ну, тобто взимку дуже холодно, а влітку дуже жарко. І цей фасад дуже є доречним. Вже в будинку тепліше стало. Відремонтовано будинок і на вулиці Магдалинівській. Йому понад 60 років. Покрівля тут була зруйнована майже вщент. Її повністю замінили. Як було раніше, мешканці згадують із жахом. Насчет криши, я живу год в этом домі, насчет криши займалася жилец, по-моєму, вот в этой квартире. Она писала жалобы там чуть ли не 10 лет, как мне рассказывали. Вот. Ну, дописалось, что таки сделали. Заливала регулярно, особенно тех, кто живет на втором этаже, я на первом живу, но проливалась так, что вплоть до первого этажа по подъезду вниз. Вот так вот. Міська влада каже, у Дніпрі за 4 роки капітально відремонтовано понад 1000 багатоповерхівок. Ця програма обов'язково буде продовжена в цьому році, тим більше, ще раз говорю, вона у нас йде комплексна, куди включається не тільки ремонт кровлі, ремонт фасаду, а також заміна і пластикових окон, і заміна санітарно-технічних систем в підвалі, тобто це і водоснабження, і водоотведення. У планах на 2020-й продовжити ремонт житлового фонду. Наразі профільний департамент формує списки будинків, які утеплять. Обіцяє, що вже за 3 тижні їх можна буде побачити на сайті міської ради. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».